мама мені дарує на день народження мікрохвильову піч. Неочікувано. От є кухня, отут холодильник, тут нічого немає. Вона каже, поставиш її біля холодильнику. Я кажу, мама, я її поставлю з правої сторони, тому що мені так подобається. Через час мама, Раміна, я до тебе приїду і переставлю мікрохвильовку ліворуч. Я кажу, мама, я тобі дуже вдячна, але мені подобається, коли мікрохвильова стоїть справа, тому що це моя квартира, і я так вирішила. Далі мама приїжджає до мене в гості. І вона каже, я привезла удлінитель, щоб переставити мікроволновку. Я кажу, мама, ти розумієш, що ти зараз чиниш наді мною насилля?